Коли в Україну прийшла війна, дівчата з Запоріжжя... Я, як і багато людей, почала думати, чим я можу, власне, допомагати армії. Почали робити джавеліни. Така в'язана зброя, дуже мила, як на мене. І навіть створили бойового гусака. Це бандерівський гусак. Працює тут про фашистські бандерагусі. Ми зробили ось цю легенду, ми відправляємо вбивати москалів. За допомогою гачка, ниток та любові... Найпопулярніша наша іграшка – це в'язаний солдат. Унікальні майстрині Анна та Белла... Схему для солдата, як і для багатьох наших іграшок, ми розробили самі. Створюють милі іграшки з військовою символікою. Дуже складна іграшка, бо там дуже багато деталей. І продають їх з блискавичним успіхом. І багато людей хочуть собі таку іграшку. Тільки ось цей грізний гусачок зібрав на останньому аукціоні 9,5 тисяч гривень. Вони будуть перераховані на саме потреби ЗСУ, на ремонт автівок, яким займаються хлопці Запоріжжя. І тепер дівчата проводитимуть такі онлайн-аукціони на постійній основі. Ми не плануємо зупинятись на цьому аукціоні, а ми будемо робити ще. Кожна добра справа наближує нашу перемогу. Робота кожного українця нині важлива. Разом переможемо.